Пунктуальна, не пам'ятає, коли одягала сукню, любить військову форму та провела дитинство з хлопцями. Так про себе каже військовослужбовиця Оксана Анодіна. Вона добровольцем пішла воювати на схід України. Жінці дали позивний «Мама». Я привезла з собою 44 бійці. Значить, п'ятеро плюс-мінус мої однолітки, один з них батько 9 дітей, решта – мої діти. От. І поскільки там уже на той час був батя, оце ж у нас сапер-мінер, то получилося, що треба ще й маму. Оксана Анодіна розповідає, не перерахувати усіх подарунків, які дарують на згадку військові чи волонтери. Серед них книги, іграшки, шеврони, подушки та ляльки. В Червоному жовтні зараз сотене жінка організовувала патріотичні акції. Ми зробили дуже велику акцію «Схід і Захід разом». Діти з Вінницької області, з Рівненської, з Хмельницької писали листи і слали дітям адресні такі посилочки. По-перше, всі запрошували в гості їх, щоб вони приїжджали на канікули. По-друге, вони казали, що вони за них переживають дуже, вони розуміють, як їм важко, як їм страшно. Переодягнулась Оксана Анодіна в Святого Миколая та роздавала на сході дітям подарунки. Тоді в Трьохізбинці перший раз в житті взагалі зробили свято Миколая. Діти не знали, хто такий Миколай. Зробили таке свято разом, школа готувала концерт, якби там програму, і запросили малишню в садочку дитячого. То діти от сиділи, вони дивилися, вроді би якби радіють, да, але в очах у них, от вони йшли з такими оберемками подарунків, а очі все рівно сумні, з болем таким, і якби через те, що вони знають, що зараз от у них свято, а через 15 хвилин можуть почати просто обстріл. Жінка працювала на посаді заступника керівника військово-цивільної адміністрації з безпеки і громадського порядку, розповідає, розподіляла гуманітарну допомогу, яку надсилали для малозабезпечених, та в 2016-му зайнялась благоустроєм сіл. За свої кошти накупляла оце квіток, накупляла жовто-блакитної краски, синьої і жовтої краски. І в мене поїхала, в нас лісництво там було, набрала ялинок, ми зробили, приїхали в мене друзі, зробили там дитячий майданчик, зробили заборчик, договорилася з лісництвом, дали нам доски, все, пофарбували то все в жовто-блакитний колір, засадили жовто-блакитними квітками. І я ходила, я раділа, як сіпари скріпя зубами. Красять цією фарбою, блін, ці забори, це все для того, щоб отримати цю або гуманітарку, або, або кошти якісь. Оксана Анодіна виховує сина та доньку. Каже, діти відмовляють від поїздок на схід. Вони мені завжди кажуть, що їдь додому. Я от зараз скажу, що я йду далі служити, а вони мені, на що тобі то треба, будь собі вдома. І там є люди, як ти вже відслужила за багатьох. Хай ще підуть ті, хто не служив. Додає, війна не може пройти безслідно. Я в цьому році перший раз пішла в цивільний ліс на мирній території по гриби. І я ловлю себе на думці, що я йду по замінованому лісі. Тобто я ходжу, я сама з себе сміюся, що я тисячу кілометрів звідти. Але я йду не так, як ми йдемо, да, свободно по лісі, а йду, підняла ногу, подивилась, куди поставити. Зі сходу військовослужбовиця привезла більше 10 котів, один з яких проживає у неї і сьогодні. Жінка розповідає, мріє зробити притулок для котів, страусину ферму та зимовий сад. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.